лабораторно по налаштуванню модульних мереж у Фігмі. По-перше, відкрити Фігму та створити новий документ. Задамо йому назву. Лабораторно налаштування модульних мереж. Створимо для майбутнього дизайну фрейм, задамо йому відповідний розмір. Найбільш поширений розмір екрану 1280 на 4К. Розмір за довжиною. Зажміть Ctrl та кутчик мишки для того, щоб віддалитись чи приблизитись до цього елементу. Задамо цьому фрейму подвійним клацанням іншу назву, щоб було помітно, що це за розмір, для якого ми створюємо мережу. В правій частині налаштувань дизайну знайдіть Layout Grid та створіть нову сетку, натиснувши на плюс. За умовченням ви побачите системний колір, який можливо буде змінити. За умовченням крок нашої мережі 10 пікселів. Якщо потрібно змінити налаштування, натисніть на ці елементи Layout Grid Settings. Та ви маєте змогу змінити крок цієї мережі, збільшити або зменшити та змінити системний колір, то ступінь його прозорості. Наприклад, ось таким чином. Якщо ви будете створювати елементи, за умовченням ви маєте змогу з кроком, якщо ви Shift зажміть, крок за умовченням 10 пікселів. Отже, нам потрібна модульна мережа, яка буде відображатися ось на цьому екрані. Зробимо перемикання з цього елементу на рівень вище, зажав Shift-Enter на клавіатурі. Тобто, натиснувши Shift-Enter, ви на рівень вище подиметесь на менеджери шарів. Отже, відкриємо налаштування та змінимо тип з мережі на стовпчики. Нам потрібно буде створити 12 стовпчиків. Отже, обираємо 12 та натискаємо. Далі нам треба буде створити тип розповсюдження стовпчиків. За умовченням ви бачите, що тип розповсюдження має назву Stretch. Тобто при редагуванні фізичних розмірів нашого фрейму буде відповідним чином розповсюджуватися та масштабуватись ці стовпчики. Якщо ми оберемо Left, вони будуть пристиковані до левої частини, якщо оберемо Right, вони будуть пристиковані до правої частини, якщо оберемо Center, вони будуть відцентровані. Нам потрібно буде використовувати тип розповсюдження Center. Далі ми оберемо параметр Gutter, тобто це простір між цими стовпчиками 20 пікселів, відступ між ними, офсет, та оберемо саму довжину. Наприклад, ось таким чином. Але нам потрібно пам'ятати, що це буде екран пристрою або комп'ютера якогось. Задамо, наприклад, додатковий елемент обводка, надамо йому, наприклад, 20 пікселів
ширини та зробимо знаружи. Це обведення, я зміню трохи колір, щоб, або, мабуть, не колір, а прозорість цього кольору, щоб це не заважало бачити ось цей елемент. А це по-перше, якщо ви будете створювати текстові блоки або будь-які інші блоки, якщо ми будемо розташовувати їх за цією колонкою, ви побачите, що він буде дуже близько к бічної сторони, що є дуже неприємним. Отже, нам необхідно буде зробити деякий відступ. По-перше, ми маємо з правої частини перекрутчики, ось такі, які в браузерах займають місце 24 пікселя. Про це теж треба пам'ятати. Отже, ми з вами на базі цього елементу маємо трохи змінити. Наприклад, ось таким чином цей елемент, щоб були відступи відповідні від граней. Якщо ми помірюємо, то отримуємо розмір 1180 пікселів. Це частіше за все і є цей простір для дизайну вашого сайту під персональний комп'ютер, наприклад. Отже, щоб користуватись вже налаштованою мережею постійно, щоб не налаштовувати її під кожний пристрій, ми маємо зробити стіль, натиснувши ось налаштування мережі стілі, додамо новий стіль та задамо назву, наприклад, 12 стовпчиків. Ось таким чином. На даний час розмір 1280 вже відживає свій час і частіше вже використовуються інші розміри, наприклад, 1366. Створимо наступний елемент, додамо назву за шириною та застосуємо налаштування нашої модульної сітки, обравши вже існуючий варіант 12 стовпчиків. Зробимо ще один фрейм повноекранний на розмір 1920. Це найчастіше Full HD розміри. Та застосуємо і до них до цього елементу вже налаштовану мережу.
Але ви бачите додаткові простіри, які є з лівого та правого боку. Якщо нам потрібно використовувати весь робочий простір цих елементів, ви побачите, що ми у такому вигляді не маємо можливості. Не маємо можливості налаштовувати цю мережу. Отже, необхідно буде розірвати зв'язок між цим стилем і відповідно активною мережею, натиснувши на ось цей елемент Detach стиль, тобто обірвати зв'язок. Після цього ми маємо змогу використовувати налаштування. Налаштування мережі за шарами. Та відповідним чином підібрати відповідно до наших потреб цю полігональну мережу. Частіше за все використовується для макетування стандартно 12-стовпчиком мережі. А отже, для персональної техніки, тобто екранів моніторів, ми налаштували усі потрібні для дизайну майбутнього нашого проєкту. Але є ще мобільні прилади. Оберемо, наприклад, iPhone 13 Max, та якщо ми застосуємо 12-стовпчикову мережу, ми побачимо, що вона не вміщується у цей елемент. Отже, найчастіше використовують 4-стовпчикову мережу. Створимо її, додамо нову мережу, налаштуємо її на стовпчики, оберемо кількість стовпчиків 4, задамо від центру позицію та налаштуємо відповідним чином ширину цих елементів. Наприклад, нехай буде 85. Ми маємо змогу подивитись на розміри. 14 відступ. Це є достатнім відступом для мобільних пристроїв. Якщо влаштовую цей елемент мережі, ми створимо теж новий стиль. 4 стовпчики. Для адаптиву. Ми після цього маємо змогу створити інший фрейм для мінімального розміру, який є в наявності. Наприклад, це розмір 360. Та додати адаптивний варіант на 4 стовпчики. Після цього його потрібно буде змінити, тобто Detach Style, та змінюємо відповідним чином Gutter. Для мобільних пристроїв, пробачте, потрібно було використовувати
проміжок між елементами 10 пікселів. 20 пікселів дуже занадто великий проміжок між елементами. Отже, встановлюємо 10 пікселів та обираємо відповідні бордери. Частіше використовується мережа на 4 колонки, 3 або 2 за потреби. Налаштовуємо усі ці варіанти для наших майбутніх елементів. Ось таким чином вони мають розповсюджуватись або іншим чином. Інформація розповсюджується на сторінках блоками. Отже, ми в нашому завданні створюємо 3 розміри під монітори та 2 розміри під планшети та мобільні додатки. Ми не будемо відрізняти ці 2 елементи. Зберігаємо цей елемент лабораторного налаштування полігональних мереж. Отже, ще раз про завдання. Налаштування. Перше. Розмір 1280 на 4К з відступами між стовпчиками 20 пікселів та створимо 12 стовпчиків. Наступний розмір 1920 на 4К та розмір 1366. Та під мобільні пристрої створюйте 4-стовпчикову мережу та налаштовуйте відступ 10 пікселів. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.